Надихнутися роботою інших та почерпнути щось нове для власної справи. Західний український бізнес-клуб вкотре зібрався на закриту зустріч. Цього разу своєю історією успіху зі львівськими підприємцями ділився В'ячеслав Климов. Чоловік вчився на інженера, будував літаки, а потім зі своїм другом вирішили податися у бізнес і заснували одну з найпопулярніших в Україні служб з доставки – Нову пошту. Все починалося з потреби клієнта. Тобто ми відчули на початку 2000-х, що була потреба у якісній доставці. Такого сервісу практично не було тоді. Ми відчули, що багато бізнесів потребує такої послуги. І тому започаткували цю компанію. В'ячеслав згадує, найважчими були перші 3 тижні роботи фірми. Подальшому успіху, розповідає, сприяло те, що найбільше в своїй діяльності орієнтується на клієнта. А от досвід воліють переймати саме від іноземних колег. А ще, додає, у цій справі головне бажання. Бо ж чекати відповідного часу на те, щоб відкрити власну справу, не варто. Часи завжди однакові для старту бізнесу. Тобто вони і складні, і прості одночасно. Якщо на початку 2000-х, коли ми починали, дійсно були досить низькі такі бар'єри входу на ринки, да, багатьох індустрій взагалі не існувало, то зараз, наприклад, з'явилось дуже багато можливостей. У залі зібралися підприємці та представники бізнесу різних напрямків. Усі вони змогли не лише дізнатися, у чому ж секрет успіху компанії, яку заснував В'ячеслав з другом, а й встигли подискутувати та отримати корисні поради, які тепер сміливо можуть застосовувати у власній підприємницькій діяльності. Цей клуб, власне, є якісно інакший, тому що він не тільки згуртовує бізнес, але ж він вміє зібрати тих людей, в яких є спільні цінності, спільні інтереси, і вони всі разом дуже є такі синергічно подібні. І, власне, оця подібність, яка згуртовує цих всіх людей разом, вона пхає цей клуб вперед. Основний урок – це відповідь на моє питання, яке мене найбільше цікавило, яке я хотів задати цьому спікеру. Як великі розвинуті країни можуть собі дозволити відпочивати в вихідні дні, а Україна повинна працювати. І наша думка, в принципі, співпадає. Для нашої країни саме час, так як ми дуже довго відпочивали, час якраз працювати більше, ніж ті країни, які вважаються найуспішнішими. Зважаючи на нестабільну політичну ситуацію, у якій зараз перебуває країна, В'ячеслав порекомендував взагалі не орієнтуватися на політику. Додав, що навіть наймогутніших політдіячів слід сприймати просто як своїх потенційних клієнтів, а не механізм впливу на вашу діяльність. Давайте займатися технологіями, займатися бізнесами кожного з нас. І країна буде сильніша завдяки нам, а не завдяки політикам. До слова, подібні зустрічі бізнес-клуб проводить щомісяця. Втім, в різних форматах. Це можуть бути лекції, бізнес-сніданки, навіть сімейні зустрічі, учасниками яких є перші особи бізнесу з Західної України. На завершення дійства В'ячеслав Климов поділився своїми 3 принципами успіху, які можуть бути корисними і для вас. Завжди пам'ятайте, що працюєте для клієнта. Не бійтеся змінювати свою компанію та рухайтеся тільки вперед.